Війна – це продовження політики у насильницький спосіб. Вважається крайньою формою протистояння, якщо методи дипломатії та економіки не працюють. У випадку з російською агресією проти України коректніше говорити про війну тотально, і докладно про це йшлося в одному із попередніх випусків, його можна глянути на YouTube. Ті, хто розв'язують війни, мають на меті власні інтереси. Якщо відкинути абстрактні форми взаємин між державами, то прямо впираєшся в інтереси конкретних осіб та бізнес-структур. Пропоную пригадати події 21 лютого 2022-го, коли на засіданні Совбезу РФ на камеру путінська команда заявила про намір вчинити новий злочин світового масштабу проти незалежної країни України і її народу. Тоді Путін зробив це навмисно, щоб розподілити відповідальність і пов'язати усю групу єдиним злочином. Хоч показово сказав, що попередньої змови у них не було. Тоді мені особисто найбільше впала в очі поведінка голови служби зовнішньої розвідки РФ Сергія Наришкіна, де він знервовано плутав слова і усіляко уникав говорити про підтримку агресії, а потім взагалі розкрив справжній намір Путіна щодо захоплення територій. Ви предлагаєте почати переговорний процес? Нет, я... Или признавать суверенитет? Говорите прямо. Я поддержу предложение о признании... Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение... Так и скажите, да или нет? Да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет? Да. Я поддерживаю предложение о признании независимости. Хорошо, пожалуйста, садитесь. Спочатку мені спало на думку, що Наришкін, як розвідник, краще обізнаний про ситуацію в Україні та розуміє, що перемоги у війні не буде, натомість будуть величезні втрати. А як державний діяч з великим досвідом, усвідомлює важкі наслідки для всієї Московії. Та взявшись краще вивчати персони найближчого оточення кремлівського диктатора, які також є бенефіціарами у війні, зрозумів, що головному розвідникові Московії є що втрачати самому. Мене звати Олекса Кіпкало. Нарисом двох життів одного розвідника ми починаємо цикл «Герострати Путіна». Чого боїться Сергій Наришкін, і як уникає санкцій його родина, і чому таки погодився підтримати повномасштабну війну в Україні. Про це і не тільки. Дивіться далі. На вітрину мотивів війни Путін виклав захист аморфного поняття «руський мір», остаточного визначення якого досі не можуть дати ані методологи, ані ідеологи, ані філософи Кремля. Найближче, напевно, підійшов народжений у Брянському повіті поет Тютчев з його «Умом Росію не понять». Наступною показною вигодою стало розширення територій під мотивом повернення у рідну гавань та захисту громадян Московії після примусового перетворення на цих самих громадян через вручення паспортів. Ну і ще якась сумнівна велич, яка зараз спирається на закордонну електроніку, китайське виробництво товарів, північно-корейські снаряди та іранські шахеди. Загалом чвертьстолітнє правління Владимира Путіна показало, що в першу чергу він і його оточення переймаються власними статками, маєтками, яхтами, розкішшю, закордонним відпочинком. Взаємини команди Путіна з населенням Московії найкраще, напевне, описав би Маркіз де Сад. Проте московитам подобається і то їхня особиста суверенна справа. Окремим пунктом стоїть прагнення визнання світовими елітами та бажання залишити слід в історії. З дитинства пам'ятаю, як читав історію про давньогрецького жителя міста Ефес, що спалив храм Артеміди, а потім на суді перед стратою зізнався, що у такий спосіб хотів, аби його ім'я збереглося серед нащадків. Звали цього жителя Герострат. Герострата стратили, а суд за цей злочин видав прокляття пам'яті, заборону на згадку його імені. Хоча письменник Феопомп зберіг опис цієї події. У сучасному світі Геростратом називають того, чиє ім'я навіки буде пов'язане із найганебнішими вчинками. Так і народилася назва – Герострати Путіна. Оскільки ганьбу зі свого імені вони вже не змиють ніколи, а їхні нащадки всіляко приховуватимуть своє походження. Народився Сергій Наришкін 27 жовтня 1954 року у Ленінграді. У 1978-му закінчив Ленінградський інститут точного машинобудування за спеціальністю електронні обчислювальні машини. Після якого Наришкіна відправили на навчання у Москву до Вищої краснознаменної школи. Через 2 роки він повернувся до Ленінграда і продовжив службу у першому управлінні місцевого КДБ, де познайомився з Путіним, який там вже працював. Отже, знайомий з ним з 1980 року. Пізніше, у 1985-му, разом з Путіним проходив ще річний курс у Вищій краснознаменній. Тоді у Наришкіна було псевдо Наум, у Путіна псевдо Платов.
Як остання частина прізвища Павла Судоплатова, керівника закордонних диверсійних спецслужб, який у 1938-му у Роттердамі вбив першого голову ОУН Євгена Коновальця. Схоже, для Путіна Судоплатов був справжнім кумиром. Служба зовнішньої розвідки, російською скорочено СВР, здебільшого займається цивільною частиною розвідувальної діяльності. Ця роль їй дісталася у спадок від першого управління КДБ. Це агентура серед вчених, у навчальних закладах, дослідницьких центрах, на промислових об'єктах, будь-де, що дозволяло вирішити поставлені завдання за кордоном. Тут треба згадати, що зараз у Російській Федерації існують 3 розвідки. Власне, СВР, ГРУ, військова розвідка та 5-те управління ФСБ, яке було створено безпосередньо Путіним. Загалом до завдання ФСБ відноситься контррозвідка, та ставши спадкоємицею контори на Лубянці, ФСБ отримала закордонні агентурні ресурси та напрацювання. Проте їх зовнішня спеціалізація здебільшого стосується республік колишнього СРСР і Східної Європи. А служба зовнішньої розвідки по своїх функціях відповідна американському ЦРУ і британському Мі-6. Вербовка, шпигунська діяльність, охорона російських посольств – це все також серед функцій відомства Сергія Наришкіна. І воно несе надзвичайні вигоди для команди бізнес-політиків Путіна, оскільки дозволяє заощаджувати величезні кошти. А заощадив, вважай, заробив. У британському журналі політики і міжнародних відносин опублікована ґрунтовна дослідницька стаття «Парадокс розвідки автократа», де йдеться про провал Путіна в оцінці даних стратегічної розвідки, які проявилися під час війни в Україні. У ній акцент ставиться на по-своєму унікальному явищі, яке створив кремлівський диктатор. Він зміг використати розвідку для свого кар'єрного росту, для контролю за опонентами і репресій проти них та фізичного знищення тих, кого він вважає зрадниками або небезпечними для свого режиму. Також розвідувальні служби усім своїм спектром були задіяні для розвитку багатомільярдних бізнесів, з яких живуть, а точніше купаються у розкоші найбільш наближені персони, а службовці, скажімо, тієї ж ФСБ отримують додаткові можливості і лобіювання для безбідного життя. Та все ж зараз говоритимемо про роботу саме служби зовнішньої розвідки. В історії Радянського Союзу був випадок, сама згадка про який доводить до істерики російські спецслужби. Власне, це найбільший провал Радянського комітету держбезпеки, наслідком якого стали передумови для розвалу тюрми народів. Це інцидент з агентом Владимиром Ветровим, справа з кодовою назвою «Farewell», англійською «прощання». Ветров отримав освіту у Московському технічному університеті і вийшов фахівцем з електронно-обчислювальної техніки. У 1959 році пристав на пропозицію працювати агентом у КДБ. Тут важливо сказати, що Радянський Союз, попри успіхи космічної програми та розвішані на кожному розі плакати «Догнать і перегнать», сильно відставав від Штатів і Європи у науково-технічному прогресі, у першу чергу у галузі мікроелектроніки. Але партія вимагала перегнать уже вчора, тож на державному рівні була створена комісія з військово-промислових питань. Її функція була збирати запити від підприємств та науково-дослідних інститутів та, увага, формувати розвідплан, який передавали у спеціальне управління Т першого головного управління КДБ. Простими словами, розвідплан – це був список того, що потрібно вкрасти з науково-технічних розробок за кордоном. Притому на це щороку витрачалися якісь захмарні 9-значні суми. Я попрошу вас запам'ятати цей термін «розвідплан», оскільки він ще фігуруватиме вже у сучасних подіях. Отже, Ветров став виконувати завдання з промислового шпіонажу. Перше завдання у Франції та інші були вельми успішними. А пізніше, як подають російські джерела, Ветров зірвався, піддався згубному впливу Заходу, втратив облікоморалі радянського громадянина, пив, гуляв, крутив романи. У середині 70-х його відкликають із Канади, після чого кар'єра зупинилася на званні підполковника. Він став невиїзним із Союзу, в якому у той час руйнувалися радянські ідеали. Цей застій спричинив психологічну нестабільність. У нього з'явилася коханка. У 1981 році на технічній виставці у Москві Ветров зустрічає свого знайомого француза і просить передати записку давньому французькому товаришу Жаку Прево, про якого знав або підозрював, що той працює на ДСТ – французьку контррозвідку. На той момент Жак Прево був комерційним директором компанії Thomson CSF, яка займалася розробкою електроніки, зокрема військової. Зараз ми знаємо цю компанію під назвою Thales. Невелика ремарка.
Через тепловізійні приціли з іменем компанії «Талес» цілились окупанти під час розстрілів мирних жителів Бучі, Гостомеля, Ірпеня, Бахмута та інших українських міст. Системи керування вогнем із запчастин і за схемами компанії «Талес» в обхід санкцій були продані для обладнання російських бронемашин. Ви бачите кадри з огляду, який зробив Павло Кащук на каналі «Інфокар». Чому Вєтров обрав агента контррозвідки для великого зливу інформації? Пояснення просте. Оскільки ДСТ мала діяти лише всередині Франції, то відстеження її агентів було значно меншим з боку зовнішньої розвідки КДБ. В результаті канал запрацював безперешкодно. Це був 1981 рік. До влади у Франції прийшов соціаліст Франсуа Міттеран, якого серед інших потужно підтримала місцева компартія. А за це він поставив на міністерські посади 4 комуністів, у тому числі міністра транспорту. У Штатах почалася тиха паніка, оскільки це означало, що ідейний побратим радянської влади матиме доступ до інфраструктури НАТО і об'єктів, що їх використовує на території Франції Північно-Атлантичний альянс. В результаті Франсуа Міттерану переказали про охолодження стосунків із Вашингтоном і обмеження в інформації та контактах. Франсуа Міттеран, щоб виправити ситуацію і показати відданість західним цінностям, особисто передав американському президентові документ із тих, що надав Вєтров, з натяком, що збережені стосунки означатимуть доступ Штатів до усіх секретних матеріалів, які передасть російський агент з безпрецедентним рівнем доступу до тайни КДБ. Президент Буш негайно викликав очільників ЦРУ, ФБР та АНБ. Ті, оцінивши документ, очевидно, рекомендували потиснути протягнуту руку Міттерана. Стосунки були відновлені. Другий пакет документів розкрив справжні масштаби російського науково-промислового шпигунства та рівень обізнаності у військових секретах США. У наданих матеріалах також були копії викрадених документів літаків, космічних апаратів, технологій з уже доданими коментарями про можливі модифікації, що давали би перевагу військовій продукції Радянського Союзу над технічними рішеннями країн НАТО. У Штатах зрозуміли, що Радянський Союз економить левову частку коштів, що їх витрачають на наукові досліди і експерименти, які є найдорожчою частиною технологічних розробок. І, скориставшись викраденими досягненнями, швидко ставлять на потік виробництво готового сучасного озброєння, військової техніки та стратегічної продукції. Тоді агент Вєтров отримав від ЦРУ кодову назву «Farewell». Менше чим за рік за посередництво французької контррозвідки спецслужби Сполучених Штатів отримали близько 3000 надважливих секретних документів. А насамкінець Володимир Вєтров передав список із сотень так званих агентів-нелегалів, що займалися промисловим шпигунством в інтересах першого управління КДБ СРСР. Так звана лінія Х. Нелегалами називаються шпигуни під прикриттям, які насправді є висококласними службовцями зовнішньої розвідки. Пройшла хвиля арештів та викриттів по країнах НАТО. Радянська розвідка втратила вуха, очі та руки за Атлантичним океаном. Сталася перша непоправна катастрофа. Це 1981 рік, коли ідейно вмотивовані товариші-агенти зовнішньої розвідки Наум і Платов, пам'ятаєте, це псевдо Наришкіна і Путіна, перебувають на злеті своїх амбітних кар'єр у найвпливовішій службі страшної подужної держави СРСР. Радянський Союз почав похапцем будувати нову агентурну мережу. Спецслужби Штатів дійшли висновку, що чинити опір та запобігати шпигунській діяльності КДБ досить складно. Простіше дати їм те, що хочуть. Але у схеми розробок закласти помилки, які буде складно або неможливо виправити на етапі виробництва. Вибуховий ефект спричинила спецоперація з програмним забезпеченням роботи клапанів на газових магістралях. СРСР проклав нову гілку і конче потребував програму для комп'ютерної системи керування. Офіційно продаж Штати заборонили. Тоді КДБ відправила до Канади агента, щоб викрасти необхідний софт. Там йому підсунули версію із деструктивним алгоритмом, який мав пройти випробування, а з часом призвести до надмірного тиску у системі, що спричинить руйнівну аварію. За однією із версій, це призвело до пошкоджень газогонів та вибухів. Офіційні особи відкидали залежність катастроф на газовій трубі від збою в роботі програм. І як би не було, у доповіді ЦРУ про операцію «Farewell» також йдеться про численні аварії в роботі хімічних підприємств та на військових заводах через використання модифікованих мікросхем і програм. Також йшлося про дефектні газові турбіни, що були побудовані на основі відкоригованих креслень. Деякі свідчення пробивалися навіть через радянську новинну цензуру. Мы эксплуатационники, вот эти компрессорные станции, мы не подведем. Но у нас большие претензии нашим проектантам и заводам-поставщикам оборудования. А что вы имеете в виду? Ну,
проекты оставляют желать намного лучшего. Ну, качество оборудования тоже, в общем, тем заводным поставщикам, которые... Я уже знаю, но хочу подтверждение. Все чувствуют. Мы сейчас договорились, что должны быть следующие поставки, следующие станции и блочнокомплекты, которые в 2-3 раза, 3 раза вы назвали цифру, должны объем работы уменьшить. И по весу, и по техническим параметрам, и по эффективности не уступать французской, а превосходить. Інший приклад спровокованого марнотратства – космічний багаторазовий човник «Буран». Він був побудований за проєктом, що його відкинуло НАСА як неперспективний. Здійснивши єдиний політ, «Буран» був відправлений в музей, потягнувши на себе шалені кошти. До слова, літак «Мрія» був створений для транспортування шатла і приніс значно більше користі уже у вільній Україні. До всього цього, в результаті аналізу витоку даних ЦРУ дійшло висновку, що СРСР на той момент витрачав 40% бюджету на гонитву озброєнь. Тому була проведена інформаційна кампанія «Інспірація» щодо технологічного прориву і підготовки програми космічних війн. Хоч я тоді був малою дитиною, але пам'ятаю кадри з новин про начебто підготовку орбітальних лазерних систем, що ними могли збивати міжконтинентальні ракети і супутники на орбіті, що практично позбавляло Кремль стратегічних переваг. Радянський Союз, і так виснажений гонитвою озброєнь, починає ще більше знекровлювати економіку держави на проєкти, що вони не мали жодного смислу на той час. Те, що зовнішня розвідка прогавила настільки масштабний блеф з боку Білого дому, стало наступною чорною плямою на професійній репутації КДБ. Далі був контрольований обвал цін на нафту і золото. У 1987 році партійні лідери радянських республік вже дійшли висновку, що СРСР не витягує конкуренції і не може зберегти свою цілісність. Почався процес розпаду. Саме тому для агентів Путіна і Наришкіна та й більшості інших розвідників, яких бачимо у найближчому оточенні московського президента, розпад Радянського Союзу став найбільшою особистою трагедією минулого століття. Цей спогад їм настільки болісний, що коли французький режисер Крістіан Каріон вирішив зняти по мотивах спецоперації фільм «Прощальне досьє» і запросив на роль агента-зрадника КДБ актора Сергія Маковецького, то втрутився російський посол. Невідомо, що він наговорив, проте кажуть, що Маковецький передзвонив Крістіану Каріону і попросив назавжди забути його номер телефона та ім'я. В результаті головну роль зіграв Емір Кустуриця, проте його ламана російська мова дещо зіпсувала враження від доволі пристойного кіно. Та повертаємося до персони Сергія Наришкіна. У 80-х роках працював в апараті економічного радника СРСР у Бельгії. Місце тепле і престижне. На момент розвалу Радянської імперії у розвідника було 2 неповнолітніх дітей – 12-річний син і 3-річна донька. На початку 90-х він починає працювати в економічному відділі мерії рідного Санкт-Петербурга, а потім іде у бізнес. І якщо інженери та науковці змушені були торгувати на базарі насінням, помідорами та джинсами, то Наришкін рухався по керівних посадах великих компаній. Зв'язки і досвід міжнародної розвідувальної діяльності тому вельми посприяли. Начальник відділу зовнішніх інвестицій банку, потім протягом 8 років член ради директорів табачної компанії Філіп Моріс і Жора, паралельно працював в уряді Ленінградської області у секторі зовнішніх економічних зв'язків та інвестицій. У той же період пліч-опліч з ним у міській владі працював Володимир Путін. Радянський дисидент, дослідник та журналіст Володимир Прибиловський вказував, що у 90-х комітет мерії по зовнішньоекономічним взаєминам став своєрідним засновником і співвласником великої кількості компаній, директори яких пізніше перетворилися в економіко-політичну еліту, як її називає дослідник «путінська олігархія». Також у журналістських розслідуваннях фігурує російсько-німецька компанія «СПАК» – Санкт-Петербурзька спілка нерухомості та часткової участі. Цю компанію всередині 90-х прокуратура Ліхтенштейна звинуватила у співпраці з наркокартелями і у відмиванні грошей наркомафії. За багатьма свідченнями, Володимир Путін мав суттєвий вплив на її діяльність. І хоча Сергій Наришкін не фігурує у справах злочинних угруповань, принаймні знайти підтвердження у відкритих джерелах мені не вдалося, мало ймовірно, що він не був обізнаний у діяльності майбутнього кремлівського диктатора, оскільки працював у тій же сфері і у тих же кабінетах. І з огляду на рівень довіри Путіна та кар'єрне зростання, подібне до інших путінських олігархів, можна підозрювати, що він брав участь або сприяв діям пітерського угруповання. Та це припущення. Проте стверджувати можна точно, що Сергій Наришкін значно обережніший у своїх діях. За ним немає явного кримінального сліду, хіба що згадка у справі Магнітського. І якби не розв'язана війна проти України з його прямою заявленою підтримкою вторгнення, то
то після краху режима Путіна він цілком міг би вийти сухим із води, залишивши за собою бізнеси і статки. Про них ми ще поговоримо. Про рівень довіри Владимира Путіна до Наришкіна яскраво говорить факт того, що він поставив його очільником адміністрації президента, поки крісло тримав Дмитро Медведєв. У Кремлі це призначення коментували, начебто Наришкін мав наглядати за Медведєвим і утримувати від спокуси захопити владу або наробити інших незапланованих дурниць. Та я не дарма трохи раніше розповідав про державну комісію, що формувала розвідплан у радянські часи. Після розвалу СРСР вона була ліквідована. Її знову створюють як комісію по військово-промисловим питанням за дивним збігом у 1999 році, коли до вищої влади заходить Владимир Путін. У 2006-му її перейменовують у військово-промислову комісію. До складу входять керівники усіх силових відомств, розвідки, керівники стратегічних галузей, тобто Медведєв, Бортніков, Герасимов, Золотов, Патрушев, Ліхачов, Шойгу та чимало інших, і, звісно же, Наришкін. Усі там. У 2014 році ВПК перепідпорядковують президентові Путіну. Комісія може формувати державне замовлення і має бюджет в 1 трильйон рублів. Навіть при обвалі російської валюти це майже 8 мільярдів доларів на рік. Функції ті самі – обговорення і оцінка військових потреб, збір запитів, формування розвідплану. Очевидно, що основним його виконавцем є служба зовнішньої розвідки на чолі з Наришкіним. Посаду директора він обіймає з 2017 року. СВР відновила промисловий шпіонаж і вивела його на достатньо високий рівень, що дало можливість Путіну вилити на загал фундаментальну істину руського міра як норму поведінки. Что касается сланцевой нефти. Ну, давайте мы подождем, когда американцы истратят деньги на новые технологии по добыче сланцевой нефти, а потом мы у них цап-царап. Посмотрим, вообще мы заинтересованы в этом сегодня или нет.